кіні. А далі тут більше є ми вайки не. Вони гідри на пінчен трохаді рено. Ну як банде ми гоня айки. Вони гідри пінчен трохаді рено. О, весі он то. Баки гідри бі мрді кріє на. Гідри дене на нен. Ха. О, не бор шак мільти. ਪੁੱਤ ਯਾਰ ਇਹਨ 15 ਮਤਲਬ 15 14 17 ਲੱਖ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਇਹ ਕੋਈ ਹੋ ਸਕੀ